Вітаю вас в стінах Міністерства внутрішніх справ. Загалом, я думаю, що одна з ключових питань, звичайно, це буде питання вирішення житла. Наприклад, там, якщо ми говоримо про кількість людей, які отримали відповідним чином квартири, це десь там порядка 3000 людей. Тому тут питання по ветеранах, очевидно, треба виділяти в окрему категорію, з ними працювати вже безпосередньо. Ну, в них може бути свої моменти, там мотивуючі ставки і все решта, але питання це ключове і воно має бути уніфіковане по всім. Дуже дякую. По-перше, що в такі складні дійсно часи, коли ми відчуваємо вже різні види загроз, ви з нами зголосилися зустрітися, ми будемо дуже лаконічними, розуміємо, що зараз більше ваш час, а нас час настане після перемоги, але ми маємо до цього підготуватися, тому що багато людей мають бути інтегровані після нашої перемоги в цивільне життя. У нас зараз в країні багато економічних проблем, і ми маємо розуміти, деяких спеціалістів потребує економіка країни, і порівнюючи з тим, які військові спеціальності мали ці люди, ми маємо їх плавно перенаправити в цивільний сектор, щоб вони там змогли, звичайно, інтегруватися, розвивати родину, громаду і продовжити з вами вже практичну роботу з реалізації і з започаткування тих змін, які зроблять цей процес переходу саме таким, який він є за стандартами НАТО. Ми могли би напрацювати спільно якісь такі алгоритми дій для тих, наприклад, хто зараз перебуває на службі, для тих, хто там вийшов з полону. Тобто така як дорожня карта, інформаційні матеріали для того, щоб вони розуміли, якими послугами вони можуть скористатися. Я думаю, що у вас, можливо, навіть вже і є ці якісь такі алгоритми. Ми могли би їх також там переглянути і більш активно поширювати серед наших працівників. Я думаю, що цієї зустрічі дійсно нам треба обмінятися, бо я подивився проекти. Ну, в принципі, дві третини цих проєктів це тут у нас, ну, фактично, теж все це діє. Є, ми також думаємо над тим же самим. І забезпечення житлом, там, і там увічнення пам'яті героїв, і національно-патріотичне виховання. У нас окремий підрозділ займається цим великий. З першого дня потрапляння поранені в наш лікувальний заклад, з ним працюють вже психологи. У нас є клінічні психологи, є практичні психологи, медичні психологи і або просто психологи з немедичною освітою, або з освітою іншого закладу, наприклад, університету. Ми з цією проблемою стикнулися з 2014 року, і коли у нас вже були певні проекти Міністерства внутрішніх справ, ми зрозуміли, що певна, ну, ми не знали, що така велика кількість буде цих пацієнтів. А з початком цієї війни і ми зрозуміли, що в нас в наших закладах треба зробити декілька, розширити перелік відділень спеціалізованих, де будуть надаватися медико-психологічна реабілітація, фізична реабілітація і з урахуванням, ну, сучасних методів, підходів.